Я попрошу его снова вывести нам на экран. Ром, собственно говоря, я звал изначально Андрея Марину, чтобы поговорить о вот этом вмешательстве России в сетевые всякие дела, как то YouTube, где одним из крупнейших вообще блогеров, видеоблогеров является Андрей, по-моему, крупнейший вообще украинский блогер, да, но тоже достаточно читателей у Марины в Фейсбуке, и вот Андрея забанили в очередной раз, но я уже вообще из банов не влезаю, мне все забанено абсолютно, да, как будто я детское порно публикую, вот, значит, и тебя банили недавно тоже на месяц и так далее. И как ты видишь эту картину вмешательства вот этих троллей кремлевских в Facebook и в YouTube, тем более, что ты тоже известный відеоблогер, у тебя очень много подписчиков і тебе смотрять. Ти знаєш, в мене таке враження, що зараз використовуються якісь програмні засоби для того, щоб фактично альтернативна непроросійська думка не звучала в ефірі. І от, наприклад, я там не позиціоную себе як відеоблогер, але бложик в мене є. І останній час виникає така річ, що відео, коли ти завантажуєш, YouTube одразу відключає монетизацію. І тут питання не в грошах, а в тому, що відео автоматично не просувається в YouTube, і воно фактично не має шансів потрапити в топ-відео. Тобто, іншими словами, якщо колись монетизація була і її немає, в кількість переглядів може різниця бути там в 2, в 3, іноді в 10 разів. І тому це дуже цікаво. І що важливо, що дійсно в правилах YouTube вказано, що теми, які стосуються політики і так звані неоднозначні питання, вони можуть не монетизовуватись. Але цей алгоритм, він не працює по відношенню до осіб, які висловлюють проросійську точку зору.